Є одна французька річ, яку весь світ скопіював, але майже ніхто не знає про її існування. Це польова кухня. Ідея годувати армію гарячою їжею безпосередньо на марші чи за кілька кілометрів від лінії фронту здається очевидною. Але до певної миті в історії вона нікому на думку не спадала. Точніше спадала, та ніхто не знав, як її реалізувати технічно так, щоб казан не перекидався на вибоїнах, їжа не пригорала, а вся конструкція не відставала від авангарду армії. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Французи перші розв'язали це завдання і зробили це з інженерною вишуканістю. Ключова технічна ідея, яка робила французьку польову кухню геніальною, це подвійний казан. Принцип такий: вогонь нагрівав зовнішній казан із водою, а у воду занурювали внутрішній казан із їжею. Температура всередині ніколи не піднімалася вище 100 градусів, тому вона не пригорала, а варилася без проблем і без нагляду. Навіть на ходу, навіть на бруківці, навіть у дощ. Після готування той самий окріп із зовнішнього казана можна було використати для чаю чи какао. Нічого зайвого, еге ж? Окрім того, французька кухня могла рухатися зі швидкістю авангарду, а не тягнутися в обозі позаду всіх. Для армії, яка живе тим, що наступний привал буде за 5 годин і невідомо де, це мало величезне значення. Наполеон, якому приписують цитату «Армія марширує на своєму шлункові», особисто до їжі ставився байдуже. Їв швидко, часто стоячи, за 3-4 хвилини і мало що взагалі розрізняв на смак. Але він добре розумів, що голодний солдат – це не солдат, тому саме наполеонівські війни стали каталізатором двох революцій у військовому харчуванні – консервів і польової кухні. 1795 року французький уряд оголосив конкурс з призом у 20 тисяч франків за найліпший метод тривалого зберігання їжі для армії і флоту. Приз отримав кухар Ніколя Апер, відкрив перший на світі консервний завод. До речі, відео про Апера є на нашому каналі. А паралельно вдосконалювали мобільні кухні. Спочатку примітивні вози-казани, а згодом дедалі складніші конструкції. Та справжня стандартизована cuisine roulante, кухня-колісниця, як її потім стали називати, з'явилася у Франції значно пізніше, ніж гадають. Аж 1912 року офіційна директива французького військового міністерства підтвердила прийняття польової кухні на озброєння піхоти і інженерних військ. Коли у серпні 1914-го почалася Перша світова, то у всій французькій армії було аж 30 таких кухонь на кілька мільйонів солдатів. Перші місяці війни солдати виплутувалися з цієї халепи так, як виплутувалися їхні діди. Полювали, рибалили, реквізовували у місцевих фермерів. Але потім фронт стабілізувався, виникли траншеї і з'ясувалося, що виплутуватися з халепи вже не варіант. Треба годувати мільйони чоловік щодня регулярно, незалежно від погоди і від того, чи є поруч ферма. Уряд і військове міністерство відреагували негайно. Взимку 1914-1915 років було терміново замовлено 13 тисяч рулантів у французьких та іноземних виробників. За кілька місяців кількість польових кухонь у французькій армії зросла в 400 разів. 1917 року, після масових бунтів у французьких військах, коли солдати відмовлялися йти в атаку і одним із основних їхніх прохань було поліпшення харчування, генерал Петен особисто взявся за реформу постачання. Він наблизив польові кухні до лінії фронту, ввів регулярні порції з більшою часткою свіжих овочів і м'яса. Кажуть, що мораль і бойовий дух після цього помітно покращили. Стандартний пайок французького пуалью, волосатого, як називали рядового солдата в Першій світовій, становив 700 грамів хліба на день, 500 грамів м'яса, 100 грамів сухих бобових. І, звичайно, знаменита суп дю пуалью – солдатський суп – основа всього. Рецепт у польових умовах був простим. До великого казана кидали все, що мали. М'ясо, яловичину чи свинину, картоплю, моркву, ріпу, капусту, квасолю, цибулю. Якщо пощастило, то часник і лаврове листя. Солили, перчили, варили кілька годин. Цей суп у французькій армії називали ратта, скорочення від рататуй, що у солдатському сленгові означало просто харчі чи їдло. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані.
Тут є одна деталь, яку неможливо не відзначити. Офіційна військово-кулінарна книга французької армії «Ordinaire livre de cuisine militaire et manœuvre et en campagne» 1909 року видання – це реальна книжка з реальними рецептами для польових умов. Там є рецепти рагу з яловичини, суп із бобових, навіть окремий для теплої пори, холодний суп із вина, води і хліба. І жоден рецепт не передбачає нічого екстра, лише те, що можна дістати за польових умов і приготувати у великому казані. Відомий шеф-кухар Проспер Монтаньє, один із найвизначніших французьких кулінарів свого часу, під час Першої світової особисто працював над удосконаленням конструкції рулантів, щоб покращити харчування солдатів. Це досить красномовний факт. У Франції навіть на фронті над цим працювали не просто інженери, а шеф-кухарі. Після Першої світової французька кюзін рулант стала взірцем для наслідування у всьому світі. Радянська армія опрацювала свої польові кухні КП-41 і КП-42, відштовхуючись від того самого французького принципу подвійного казана. Британці, американці, японці всі врешті дійшли до тієї самої конструкції. Той самий Наполеон, який воював із половиною Європи і програв, залишивши у спадок іншій половині Європи принцип годування армії, який не застарів і 200 років по тому. Є щось символічне у тому, що країна, яка вважає кулінарію мистецтвом і додала її до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, перша серйозно взялася за питання про те, як нагодувати мільйон чоловік гарячим супом на полі в дощ. Французи ставляться до їжі серйозно, незалежно від обставин, навіть якщо обставини – це траншеї під Верденом.